Привіт всім людям доброї волі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. І якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба», який відкривається в Миколаєві 1 жовтня. І сьогодні, напередодні відкриття цього фестивалю, у нас в гостях голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймаразова і викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв, помічник головного режисера фестивалю «Дружба» Марина Лисенко. І саме зараз, друзі, з вуст наших сьогоднішніх гостей ми почуємо про цей фестиваль. Доброго дня, друзі! Рада вітати вас в нашій студії. Марина, Лаліта, будь ласка, з 1995 року вже в Миколаєві проходить фестиваль національних культур «Дружба». Тобто йому в цьому році виповнюється 21 рік. Так, Лаліточка? Так, так. І, будь ласка, історія і створення цього фестивалю, і проведення його, вона досить цікава. Добрий день, шановні миколаївці, глядачі. Дійсно, це перший проєкт такий великий, можливо сказати, підсумковий, і ми дуже його полюбляємо, Рада національних товариств Миколаївської області. Започаткувала ми його у 1995 році, і починався він з такого маленького свята презентації національно-культурних товариств Миколаївщини. На той час їх було небагато. Але тобто вони... це була лише маленька презентація це був тих концерт національних культур, які існували в Миколаєві. Так, тому що 90-ті роки, ми знаємо, час відродження української культури, час відродження культури національних громад Миколаївщини. Почали створюватися національно-культурні товариства і створилася наша організація. І як такий презентаційний проєкт на громаду для мешканців Миколаєва, ось з'явився фестиваль національних культур «Дружба». Ми вирішили показати, представити національну культуру етнічних спільнот Миколаївщини. Да? Так. І це був невеличкий концерт у 95-му році у будинку офіцерів флоту. Це була національна кухня і таке невеличке свято було. Прийшли, звісно, приїхали до нас і представники Миколаївської області, чехи до нас завітали, які у нас живуть у Богемці, в Радівському районі. Мисхетинські турки зі своїми колективами. Це було так цікаво, незвично, бо, звісно, звідки знали миколаївці про різні культури, про різні народи, які мешкають тут на Миколаївщині. А потім щороку фестиваль розширювався, ми вигадували якусь нову програму. І десь з 2000 року почали запрошувати на нього вже колективи і національні громади з різних куточків України. Фестиваль отримав підтримку Міністерства культури України і Державного комітету України у справах національностей. Тобто про наш фестиваль добре знають у Києві, так? Не тільки в Києві, а взагалі в Україні. Я хочу показати вам. І не лише в Україні, а в усьому світі. В усьому світі не можу так сказати. Так, давайте так скажемо. Добре, в будь-якому разі ми дуже б хотіли, щоб фестиваль вийшов на міжнародний рівень. Але, на жаль, з прикрістю я зараз це кажу, ми не отримуємо зараз підтримки фінансової Міністерства культури України. Але дуже б хотілося поновити її. Не буду казати про причини цього. Сподіваюся, що все ж таки наступного року, чи може наступні роки, все ж таки зможуть обласні організації національних громад отримувати якусь державну підтримку. Зараз цей фестиваль проводиться завдяки підтримці Миколаївської обласної державної адміністрації і обласної ради. І, звісно, інших наших меценатів, спонсорів. Давайте, якщо ми вже заговорили про підтримку, я назву їх. Продовжимо, звичайно. Адже так. Це дуже важливо. Робимо ми цей фестиваль в рамках обласної національно-культурної програми «Збереження і розвиток етнічної культури національних меншин Миколаївської області» на 2014-2018 роки. І надають підтримку цьому фестивалю управління культури національної релігії Миколаївської обласної державної адміністрації. Цього року дуже велика підтримка з міськвиконкому, управління у справах сім'ї, дітей і молоді, управління з питань культури, охорони культурної спадщини.
Співпрацюємо ми з вищими навчальними закладами Миколаївщини. Ось Миколаївський коледж культури і мистецтв вже третій рік поспіль. І ми співпрацюємо взагалі-то давно, але третій рік поспіль, ну, директор коледжу є головним режисером нашого фестивалю. Здорово. І, знову ж таки, продовжуючи про підтримку, хотіла б подякувати депутатам Миколаївської обласної ради Хасану Гемаєву, Тахіру і Рустаму Садриддіновим, нашому представнику Дагестанського товариства, директору фірми «Агроюг-сервіс» Аліхану Малачієву, народному депутату України Олександру Жолобецькому, ну і іншим всім, пробачте, будь ласка, може когось я забула, але всім тим, хто допомагає нам у проведенні цього яскравого свята, тому що цього року фестиваль триватиме 1-2 жовтня. Давайте, можливо, поговоримо про програму. Да. Так. А ви хотіли щось показати? Так, я хотіла показати, це такий наш збірничок, який містить у собі всю історію нашого фестивалю. Це український фестиваль національних культур «Дружба». Ось, скажімо, з 95-го року учасниками фестивалю стали творчі колективи та ансамблі греків, німців, кримських татар, болгар, грузин, євреїв, азербайджанців, поляків, вірмен, курдів, чехів, угорців, румун, татар, корейців, месхетинських турків і зараз росіян, рома з Херсонською, Харківською, Дніпропетровською, Львівською, Чернівецькою, Одеською, Запорізькою, Донецькою, Сумської, Кіровоградської, Миколаївської областей України, Автономної Республіки Крим і міста Києва. Тобто наша історія фестивалю, вона налічує дуже не тільки 21 рік, але й дуже багато областей, дуже багато національних громад, які брали у ньому участь, і дуже багато теплих сердець, які залишили свої відгуки про наш фестиваль. Дозвольте, я трошечки зачитаю, тому що ми проводили, коли запрошували колективи, учасники з інших областей України, завжди після фестивалю проводили анкетування, щоб дізнатися враження наших гостей. Для нас це дуже важливо, для організаторів. Наприклад, інструментальний ансамбль «Ритми Сходу», Роздольнинський район, Автономна Республіка Крим. Вірш склав учасник фестивалю, склав вірш. Художній керівник Іскендер Веліляєв. Ну, можливо, це не його вірш, але я зачитаю. А фестиваль з названням звучним «Дружба» сплотив з собою те множество людей. Здесь дружбой крепнут українець, русский, татарин, немець і єврей. Пусть рампы свет сияет ярче год от года, и фестиваль будет открыт друзьям всегда. Тепло сердец, содружество народов мы сохраним с тобою навсегда. Як, до речі, на сьогодні лунають ці слова. Так? І це тільки трошечки, бо дуже багато тут зібрані, ось можу показати. Це відгуки наших учасників. Угу. Скільки їх було учасників. З різних областей і України. І скільки так. їх ще буде, так? І скільки, ну, так, в цьому цього року. Сподіваємось. Так, цього року це наш постійний учасник фестивалю. Ми його дуже любимо, завжди чекаємо і сподіваюся, миколаївці також. Народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело» з міста Одеси. Знову ж таки, наш постійний учасник – це народний ансамбль народних інструментів «Реприза» і ансамбль «Веселі лошкарі» з Харківської області. Чекаємо на нього також. Підтвердження є, що вони так, приїздять? Так, підтвердження є, так. І, можливо, ще завітають до нас представники, болгарський колектив з Одеської області. Ну, чекаємо, можливо. Хотілося б запрошувати всіх з усіх куточків України, наші представники, наші національні колективи, представників національних громад. Ну, сподіваємося все ж таки, що фестиваль отримає, можливо, наступного року чи в наступні роки підтримку Міністерства культури України. І забула сказати, що Рада національних товариств Миколаївської області є членом міжнародної громадської організації «Інтернаціональний Союз». І ця організація щороку допомагає нам у проведенні цього фестивалю. І цього року також вона надала нам підтримку. І на відкриття фестивалю, який відбудеться 1 жовтня, о 12-й годині відбудеться круглий стіл,
ми назвали його «Україна єдина, Миколаївщина багатонаціональна». 1 жовтня – це субота, так? Так, так. Так. Відкриється круглим столом, і на цей круглий стіл завітає голова правління цієї організації Дар'я Карякіна. І, до речі, вона є представником від Національних громад України у Національній раді з питань радіомовлення і телебачення. І саме відстоює там інтереси етнічних спільнот України. Ну, я, здається мені, що під час фестивалю на глядачів чекає багато сюрпризів. Так, так? Про програму більше Марина розповість, а я, може, ну, потім вона додам. Помічник головного режисера. Так, насправді, ось 1 і 2 жовтня жителі міста Миколаєва і гості, які будуть знаходитись в місті Миколаєві, зможуть побачити все різнобарв'я національних культур, зможуть почути національні пісні, зможуть побачити національні танці кожної з культур і, звичайно, приєднатися, тому що у нас буде школа національних танців. Взагалі, програма саме і гостей, і наших національних спільнот буде проходити 2 жовтня і починатися буде саме з Каштанового скверу. О 12-й годині, тож відразу хочу запросити всіх мешканців міста Миколаєва та всіх гостей, хто буде в місті, саме о 12-й годині до Каштанового скверу. Там буде початок, відкриття саме уже фестивалю, концертного дня такого. На глядачів будуть чекати дитячі колективи національних спільнот наших, будуть чекати колективи міста Миколаєва, буде школа національного танцю. Зможуть, кожен, хто прийде, зможе на собі спробувати циганський танець танцювати, грузинський танець, також єврейський танець, також зможуть розписати хною свої руки, прилучитися до індійської культури. Тобто з 12 до 4 години на вулиці Соборній буде проходити масштабне дійство під гаслом, звичайно, «Україна єдина, Миколаївщина багатонаціональна». А потім всі разом о 16 годині вирушать по вулиці Соборній до обласного Палацу культури. У нас буде великий парад повністю за участю всіх спільнот, які долучаються до нашого фестивалю. І по вулиці Соборній ми будемо йти в сторону обласного палацу культури, де о 17-й годині на другому поверсі буде відкриття виставки та презентація кожної спільноти нашої Миколаївської області та міста Миколаєва. Ну і, звичайно, наших гостей. А о 18-й годині, звичайно, масштабний гала-концерт за участю миколаївських колективів, за участю всіх національних спільнот і, звичайно, гостей нашого фестивалю. Це колективів із Харкова, колективів з Одеси, з міста Очакова, з Врадівського району. Ну і, звичайно, дуже багато гостей буде ще на цьому. Мариночка, а ось ви розповідали, що свято розпочинається о 2 жовтня о 12 в Каштановому сквері. Триватиметь до 16-ї години. Потім ви йдете великою ходою до обласного палацу культури Миколаївського. Там розпочинається виставка, потім гала-концерт. Ви знаєте, що мене турбує? А не втомлюються ли учасники? Ні, я хочу сказати, що наскільки запальні, наскільки яскраві, наскільки різнобарні, так можна сказати, ці всі колективи. Тобто втома – це не втома, ваше ні, слово. Ні. Втома – це не про наш фестиваль. Адже фестиваль, от навіть якщо говорити про гала-концерт, гала-концерт у нас масштабний на 40 номерів. Ну, але він проходить на одному диханні. Тому що я ж говорю, наскільки всі номера різнобарвні, наскільки всі номера цікаві, запальні, що тільки стоять грузинські танці, циганські пісні, циганські танці, німецькі, грузинські. Ну, тобто буде дуже цікаво. Якщо, так, різнокольоровий. Різнокольоровий, буде, так. І, що не втомляться навіть глядачі, навіть якщо концерт буде завеликий. Я думаю, я що хочу сказати, що номерів пройде на одному диханні, це ми вам гарантуємо. Я от хочу сказати, я ще коли була студенткою Миколаївського коледжу культури і мистецтв, ще на першому курсі, на другому, коледж завжди приймав участь у фестивалі, так як являється партнером фестивалю не один рік уже. І нас, як студентів, звичайно, режисерської спеціалізації, повели на фестиваль. Я пам'ятаю тоді фестиваль саме на фестиваль національних культур «Дружба», але в якості глядача я вперше його відвідала. І ось ми потрапили, ми повністю сиділи, зал був наповнений повністю. Ми сиділи на балконі. Концерт йшов 3,5 чи 4 години,
Але якщо говорити про втому, ми її не відчули. Ми і танцювали, ми і підспівували, хоч ми не розуміли мову, на якій звучать пісні. Але наскільки ми захоплювалися тим, як виступають другі спільноти, так? Тому що ми звикли до своєї культури, до української. І ось саме на концерті коледж культури буде представляти українську культуру своїми колективами. Але наскільки цікаво дивитися номери інших національностей, наскільки цікаво, що, наприклад, у нас гопак, так, а у циганів свої національні танці, наскільки Сакартвело, так, захоплює своїми грузинськими танцями. І тому ти дивишся з великими очима на це все і хочеш, ну, опинитися з ними на сцені і спробувати те, що спробувати, те, що показують вони. Тому про втому тут, звичайно, не може бути взагалі і мови. І що цікаво, що порівнювати, хто краще, неможливо, адже кожна культура, вона приховує в собі цілий пласт красоти. Так, вона унікальна. Так, унікальна. Це одна з наших цілей організації взагалі, фестивалю національних культур «Дружба» і мета цього проєкту – підкреслити унікальність кожної національної культури, показати все, чим багата ця національна культура, представити все, чим багата Україна багатонаціональна і Миколаївщина багатонаціональна. Ну, не робимо ми цього року національну кухню, але в нас є такий цікавий момент у цьогорічній програмі. Долучилося місто дуже активно, хочу подякувати головам адміністрації районів міста Миколаєва за те, що практично в кожному районі у будинку культури будуть відбуватися концерти під девізом «Україна єдина, Миколаївщина багатонаціональна». Саме 1-2 жовтня? 1 жовтня. Це будуть концерти. Взагалі-то так співпало, що це День Тернівки. Тому що фестиваль «Дружба» відкривається не тільки круглим столом, але й святом у Тернівці, Днем Тернівки. Я, ну, знову ж таки, в нас був вже голова Болгарського культурно-просвітнього центру Тернавка Анатолій Волч, який розповідав трошечки про програму, але знову ж таки запрошую всіх тернівчан і мешканців Миколаєва завітати 1 жовтня о 12:00 на свято до Тернівки. А потім о 4-й годині в нас будуть відбуватися концерти у Палаці культури «Молодіжний», у Великокореницькому палаці культури і в Палаці культури «Корабельний». Так, у різних районах міста. Угу. І це таке нове в програмі фестивалю цього року. І завдяки підтримці у самих адміністрацій районів міста Миколаєва і управління культури з питань управління з питань культури, охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Ну, звичайно, фестиваль є фестиваль, і в нього повинна бути журі. Немає в нас журі. Немає фестиваль, журі. Фестиваль це без журі. Свято, так. Це просто свято кожної національної культури. Це свято, ми його назвали свято любові, миру, єднання. І ще в програмі в нас буде малювання великої скатертини миру «Україна єдина». Це така велика тканина. Ми приготували фарби, олівці, фломастери для дітей, для дорослих, для всіх тих, хто просто завітає на наш фестиваль і захоче щось від душі, від свого серця залишити на пам'ять про мир, про дружбу, про єднання, про Україну нашу рідну, про свою національну культуру. А де буде розташована ця скатертина? Скатертина буде розташована на 2-му поверсі в обласному палаці культури, там, де буде проходити саме з 17-ї години виставка кожної спільноти Миколаївської області, ну, всі, хто населяє нашу Миколаївщину. Тобто, у нас буде кожна спілка буде представляти своє національне вбрання, свої книги на мові своєї спілки. Тобто, і все, що флаги у них є, так, народна так, творчість, національна атрибутика, декоративно-ужиткове мистецтво. Так. Все, чим займаються, у нас є творчі люди в національно-культурних товариствах. Хтось там щось ліпить, хтось малює, хтось якісь поробки робить. Все це буде представлено. Крім того, елементи національної культури також будуть представлені. Будуть представлені газети, книжки з історії культури. Все, що можна показати, трошечки познайомити миколаївців саме ось з національною культурою тих народів, які мешкають на Миколаївщині. Миколаївщина багатонаціональна, і як ви справедливо помітили, Лаліта, що кожна культура, вона унікальна. Але, на ваш погляд, що поєднує всі ці культури, щоб
серця билися в унісон, і щоб очі сяяли. Від чого? Що поєднує усіх? Як ви гадаєте? Я гадаю, що Україна поєднує нас всіх. Бо для багатьох з представників етнічних громад Україна стала другою батьківщиною. Це справді наша рідна земля. Діти вивчають українську мову, добре нею володіють. Я навіть можу сказати те, що навіть вони рідною мовою іноді не володіють так добре, як українською. Наша Україна – рідна земля, і, звісно, те, що ми разом, і Рада національних товариств їх об'єднує, і намагаємося зберігати цей тонкий міжнаціональний мир і злагоду нашими діями, нашими проєктами, ну і, звісно, все це представляти городянам. Лаліта, коли ми згадували історію створення фестивалю «Дружба», ви говорили, що вперше в 95-му році, коли було відкриття цього фестивалю, в ньому брали участь лише декілька громад національних. Так, зараз їх набагато більше, так. Скільки? Якщо до нашої громадської спілки входять понад 20 національно-культурних товариств. Взагалі-то їх налічується набагато більше. Вони не всі активні, не всі численні, але намагаються все ж таки. У кожної національної громади є свої проєкти, які вони презентують на широкий загал. Є школи з вивчення національної мови, є свої творчі колективи. Вони збираються, відзначають національні свята, зберігають цю культуру у родинах, намагаються вивчати і передавати дітям основи цієї національної культури, мови. А фестиваль «Дружба» – це якби такий підсумковий наш звіт про те, чим живе Миколаївщина багатонаціональна протягом року. І ми збираємо і намагаємося щороку якусь програму змінювати, щось нове привносити. І на гала-концерті збираємо найяскравіші номери, щоб глядач, який не знає, не корейської культури, не грузинської. Тобто ви уважно збираєте, хто буде брати участь саме у гала-концерті? Так, звичайно, тому що і специфіка обласного палацу культури, так, і розміри сценічного майданчику також носять свої колективи. І, звичайно, ми намагаємось брати номери, по-перше, які були б цікаві нашому глядачеві, по-друге, які б змогли найбільше повністю розкрити культуру саме тієї чи іншої спільноти. Ну і, звичайно, ми, якщо немає масштабного номеру, так, то ми, звичайно, беремо і сольні номери, і дуетні номери, але, звичайно, щоб прозвучала кожна спілка. Кожна національна культура. Звичайно. Так, це наш головне такий пріоритет фестивалю, щоб саме представники національно-культурних товариств брали у ньому участь, представляли свою творчість. Це аматорські колективи, звісно. Але з такою любов'ю вони готуються. Щороку ждуть фестиваль «Дружба». Підбирають, вчать пісні, якісь підбирають репертуар. Ну, це дуже з великою любов'ю робиться. А не було у вас такого випадку, щоб відмовились брати участь у фестивалю якась громада? Не було? Ні, не було. Всі дуже хочуть. Не дуже було, хочуть. Наприклад, хочуть один, два, три номери в концерт. Mm-hmm. І, звичайно, трішки ображаються. Ми говоримо, давайте два номери. Ой, ні, ми готували три. Але, звичайно, ми знаходимо компроміс і намагаємося, щоб програму, звичайно, теж не перенаситити номерами, а щоб було насправді... Виходимо в один консенсус, що якщо два номери, то два номери, тобто, щоб не було обід цих, що ой, чомусь взяли тільки один номер чи два номери, тобто, намагаємося нікого не обідати. Марина, а ось ви є помічник головного режисера фестивалю, і, звичайно, це дуже велика робота підготувати будь-який фестиваль, а фестиваль такого масштабу – це великий труд. Звичайно. І які ваші підходи до роботи, щоб полегшити і покращити? Ну, я хочу сказати, що так, як уже не перший рік ми працюємо на фестивалі «Дружба», то, звичайно, ми працюємо великим колективом, колективом Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Всі наші викладачі і головний режисер нашого фестивалю – це директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергій Васильович Мицик, який ще в свої студентські роки працював на фестивалі. Тому він збирає велику команду викладачів, студентів-волонтерів. І тому ми намагаємося знайти підхід до кожної спілки, поспілкуватися, почути їх, що вони хочуть, щоб як прозвучала їхня спілка, як показати їх номери, можливо, потрібна якась допомога, тому що у нас в коледжі також дуже багато колективів, які готують номери не тільки української культури, але й інших культур, і ми намагаємось допомогти.
кожній із спілок, ну, якщо в них, наприклад, їм потрібна допомога чи по хореографії, чи по вокалу, звичайно, намагаємось їм допомогти, дати якісь уроки, надати приміщення для того, щоб вони могли максимально добре показати саме свій номер на гала-концерті. Тобто взаємопорозуміння обов'язково? Звичайно, взаємопорозуміння і, звичайно, толерантне відношення. Це ось те саме перше, що ми говоримо завжди своїм студентам на заняттях, коли вивчаємо і народознавство, і от скільки у нас національних спільнот, так, і головний такий призив, да, в цьому році у нас Україна єдина, Миколаївщина багатонаціональна, тому що більше 133 національностей населяє саме Миколаївську область. Тому ми намагаємось всіх зрозуміти, до кожного прислухатися і знайти компроміс. Дай Боже, друзі, спасибі вам велике. І я нагадую, друзі, що саме 1-2 жовтня в Миколаєві відбудеться Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба», на який запрошуються усі, не лише миколаївці, а й гості. Це була розмова на тему. На все добре!